Американський архітектор Майкл Бем у селі Жванець Кам'янець-Подільського району оглядає житло, яке спроєктував для багатодітної родини з Херсона. У матері трьох дітей питає, чи зручно господарювати на кухні, якої раніше, розповів, тут не було. Це була одна кімната, тому довелося встановити міжкімнатну стіну. Там, де зараз ванна, була грубка. Її демонтували. Встановили двері на кухні та в ванній кімнаті, проклали труби. Майкл Бем – волонтер благодійної організації Ukraine Relief Effort, яка допомагає українцям. Архітектор працює над покращенням умов життя вимушених переселенців. Ремонт, розповів, роблять підрядники, фінансують донорські організації. На місці йому допомагає Ірина Пасічник з Тернопільщини. Моя робота полягає в перекладі, а також в контактуванні з місцевими громадами, спілкуванні з людьми, налагодженням контактів. Майкл Бем каже, працював над 8 приміщеннями в Тернопільській області. У Хмельницькій це перший будинок, який переробили за його схемою. Говорить, чому обрав його. Важливо було створити гарні умови. У людей не було можливості нормально помитися, випрати білизну. Не було місця, де можна було б нормально приготувати їсти. У першу чергу хотіли створити комфортні умови для життя. Це важливо для здоров'я. Тетяна тут оселилася вагітною з двома дітьми. На такий ремонт, каже, не розраховувала. Мене спитали, що мені потрібно. Я сказала, що мені потрібні пральна машина і холодильник, тому що народиться дитина. І потрібно, щоб на перший час щось було. Зараз у Жванецькій тергромаді, розповіла її голова Тетяна Криворучко, живуть близько 400 вимушених переселенців. У 9 будинках, які їм надали місцеві, працюватиме американський архітектор. В будинках не було води, була неякісна електрика, не було каналізації. От навіть в цьому випадку, що з Жванецьким оцим будинком, там не було. Перші, що його вразили, як вони приїхали на огляд дивитися, що там не було кухні. І для нього, як для американця, це було дивно, що вони їдять там, де сплять, в спальні. Тому вибирали такі будинки, які дуже потребують. Другий будинок, з яким працюватиме Майкл Бем, розташований у селі Сокіл. Тут, розповів архітектор, також планує зробити ванну кімнату та кухню. Для цього в першу чергу треба підвести воду до будинку. У селі, зі слів старости Сокільського старостинського округу, є центральний водопровід, тож така можливість буде. Тут в нас підведені комунікації, є вода, є світло, є документація на цей житловий будинок, є власник будинку, який надав свою згоду і поселити наших дівчат-переселенців, і проводити тут відповідні роботи. У цьому будинку мешкають дві Олени. Подруги розповідають, вимушено переїхали з Краматорська в березні 2022 року. Показують, де зараз беруть воду. Вода? Чому пользуємося? Туалет у жінок також на вулиці. Майкл говорить, зробимо вам унітаз. Тому Майкл нам і каже, що зробимо, унітаз поставимо. Це була пропозиція Майкла. Почалося з того, що ми попросили пральну машину. Архітектор оглядає приміщення, де буде ванна кімната і кухня. Ми зробили заміри у будинку і розрахували, як краще тут все встановити. Власне, щоб було зручно в користуванні, а також комфортно для проведення робіт, щоб оптимізувати витрати. Власник будинку Анатолій Тамайчук каже, вітає такі зміни. Це не для мене. Я тут не проживаю. А для дівчат, щоб зробили, хай буде, щоб було все добре для них. Американський архітектор Майкл Бем цього року хоче продовжити працювати в Україні. Каже, роботи вистачає. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.